повертаємося ми не з пустими руками, а повертаємося ми з нашою щоденною рубрикою «Слово дня». Традиційно у рубриці «Слово дня» ми вивчаємо мови нацменшин, що проживають на території України. І сьогодні я пропоную вам, шановні телеглядачі, і вам, парубки, навчитися вітатися німецькою мовою. Адже, як відомо, німецька мова, вона поряд із англійською, іспанською, італійською та французькою, є однією із найвідоміших та найпопулярніших європейських мов у наш час. Саме цією мовою після англійської, звичайно, написано більшість наукових праць та різних публіцистичних текстів і так далі. Розумієте? Дуже багато доробків першої величини, вони написані німецькою мовою. Тому дуже цікаво. Знати хоча б декілька слів німецькою – це дуже важливо. Тому сьогодні ми вітаємося. І я вам кажу доброго ранку, і це Guten Morgen німецькою. Guten Morgen. Guten Morgen, my friend. Дякую. Олександр Синчук просто кожного разу. Guten Morgen, das Rankovi. Якщо просто хочете привітати, наприклад, німців, яких зустріли просто так на вулиці, і хочете ось сказати їм «Вітаю німецьку», щоб вони зрозуміли, що ви так трошечки висловлюєте їм повагу, то кажете їм «Hallo». Hallo. Час і дзвоник. Ти пам'ятаєш цю пісню? Das ist die, der Termini. Guten Tag. Guten Tag, хлопці. Ну, мане, та поможеш. Ну, мане. Азон згадалося. Азон, о, який був гурт крутий. А я хочу все-таки повернутися до німецької мови, добре? Ну, добре. Guten Tag, і то добрий день німецькою. Guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. Там мені здається. Guten Tag. Так. Ну добре, що ти на жорстка мова. Так, дуже от. Як лайка. До речі, ти не порівнював. У нас ручка, так? Російською ручка, там пенсіл, а в них там аж хвач. О, Господи Боже. Ну, як собака погавка. От не погоджуюсь, до речі. В них там це якийсь стереотип. Серйозно. Японська мова, так. Я знаю, що там, де у нас це лунає просто як кохання, там у Японії унденхайдерон. І такими ось. А німецька, от кажуть лайка-лайка, але це якийсь стереотип, бо дуже спокійна мова. Це залежить від того, як ми розмовляємо. Бо в першу чергу, от я якось у знайомого питав, що в тебе асоціюється ось з Німеччиною в першу чергу. Він каже «Рамштайн». Ну, звісно, коли ти в першу чергу про Німеччину думаєш «ду хасміш» і так далі, «ду хасміш» і «славіш». Ну, дивись, от бабочка, метелик, у них це «шхметерлінг». Як? «Шхметерлінг». Це ти так читаєш? Ні, от... А якщо це німкеня, якась дивись, красунечка це прочитає, дивіться, якось гарно скаже. Як? Я тобі ще раз скажу. Я не знаю. Я навіть не хочу спотворювати метелика. Ну дивись, там вимова як в англійської, так? Guten Morgen. Ну, ми читаємо як англійською. Зовсім не англійською. Шметерлінг. Ти розумієш, що взагалі у німецькій мові існує дуже і дуже багато діалектів. І фонологія, вимовляти можна слова по-іншому у різних діалектах. Наприклад, німецьку мову дуже важко вчити. Вона важча за англійську. О, Господи, і в нього замовила жінка. Ласково, до речі. Ну, це не те, як ти кажеш «Шмех-шнах-хайлінг». Ну чого? Зачекай. Шметелі. Дуже лагідно воно лунає. Так що ну, то, що ти там кажеш, собі. Ні, то все стереотипи. А ми ж не такі. Ми ж не думали стереотипами. Чому? Ні. Чому, якщо китаєць, то він обов'язково потрібно має робити телефони та шити взуття? Що воно такі? А що там ще робити? Ми відходимо від стереотипу, ми всі розбиваємо як скло, так? Бо ми люди, які готові до відкриттів. Тільки руці свої не порень, коли будеш скло розбивати. Добре, не буду. Але так от дуже швиденько. Ми з парубками самі навчилися і вам повідомили, хто не знав, що можна навчитися вітатися так лише за декілька хвилиночок німецькою мовою. В принципі, якщо вже зустрінемо людей із Німеччини, так, то порадуємо їх і скажемо «Guten Morgen». «Guten Morgen». «Guten Morgen».